Формадол – таблетки від головного болю. Осінь прийшла у мій сад, забагрянила пишний наряд, затуманила вись голову і ронила у серці журбу. Затуманила вись голову і ронила у серці журбу. А вже осінь прийшла у мій сад, я ж не кликав її назад. Не обтрушуй зелені гаї і не стукай у вікна мої. А вже осінь прийшла у мій сад, я не кликав її, йди назад. Не обтрушуй зелені гаї і не стукай у вікна мої. Вже осінь прийшла у мій сад, світ кохання замів листопад. Хоч багато барвистих одеж, а того, що було, не вернеш. Хоч багато барвистих одеж, а того, що було, не вернеш. А вже осінь прийшла у мій сад, і так швидко, і так не впопад. Все притихло, змінилось ускрізь, я ще літом п'янким не зігрізь. А вже осінь прийшла у мій сад, і так швидко, і так не впопад. Все притихло, змінилось ускрізь, я ще літом п'янким не зігрізь. Не прошу я дарунків твоїх, не чекаю осінніх утіх. А вже осінь прийшла у мій сад, я не кликав тебе, йди назад. А вже осінь прийшла у мій сад, я ж не кликав тебе, йди. Красиво. Іво, і я вам дякую. Так вдячна, що нарешті наші українці у вересні не перекидають той календар, а нарешті ми можемо співати красиву пісню про осінь. Ми вас запрошуємо нашого слова на гостини до нас. Будь ласка. Так. Знаю, що ви сьогодні прийшли не сам, знаю, що ви прийшли з компанії, то давайте ми зразу і вашого друга. Оце не єдина пісня. Будь ласка, представте.
Юрій, знаєш, ви з нами проходьте сюди. Проходьте. Будемо вас представляти і знайомитися. Цього ранку у нас така велика гостина з двома неймовірними чоловіками. Іво Бобол, ви вже співчули сьогодні наживо, а ще поряд з нами львівський учасник львівського гурту Дикобраз Юрій Сірий. Про Юрія ви теж чули в профайлі. Ви переможці неодноразові Львів Джаст Фест. І от зараз знаю, що ви готували ось цей сюрприз, про який ми будемо сьогодні говорити. У Іво такий класне піднесення, є багато крутих дуетів. І ось це буде один з них. Розкажіть про нього трошки більше. Як ви зустрілися, як це почалося? Це просто випадково. Я приїхав до Львова, а хлопці кажуть, Іво, може, ми зробили тут гарне аранжування таке під твою пісню. Давай запишемо. Я кажу, давай. Приїхали на студію. До речі, дуже гарна студія. Я послухав музичний продукт, ну, дуже дивовижний. Там такі комбінації звуків, дуже гарні. Хлопці так постаралися. Я заспіваю все і готові. Будемо сьогодні слухати, що у нас вийшло. Тут потрібно бути ініціативним, писати вам, ви завжди відкриті до співпраці, до пропозицій. Однозначно. І, до речі, мені сподобалось їх і мислення в музиці. Вони, знаєш, молоді, вони чуть-чуть по-іншому бачать деякі речі в музиці. І дуже цікаве сплетіння звуків духових інструментів з електронними інструментами. Дуже цікаво. Юрій, а тривога була якась? Як у вас? Це така ідея. У нас, ми їхали з концерту з хлопцями в бусі цьому. І слухали радіо завжди, якийсь такий настрій був дуже похмурий. І це пам'ятаю, як сьогодні, на радіо заграла пісня Іво Бобола «Розмова з тобою». Ага. І хлопці якось так почали підспівувати всі синхронно, зразу так розрухались. І наш тубіст Коля каже, хлопці, а може зробимо кавер на цю пісню? Клас. Ми такі, може, ну давайте зробимо. А наш саксофоніст Андрій каже, слухайте, а може давайте попробуємо взагалі дует з Іво Бобулом зробити. І наш менеджер Христина зателефонувала до Іво Бобула, дзвонила, сказала, що може попробуємо щось зробити разом. Ой, і власне воно так запустилося. Ну, я думаю, що вийшло дуже круто. А десь в телефоні ви не зберігаєте, як ви це заспівуєте разом, як це все народжується? Бо це такі класні факти, як воно, знаєте, я думаю, в пам'яті не хватить на жодному телефоні, якщо ви не зберігаєте все. Знаєш, ще один легендарний дует Іва планується на цю осінь. По-справжньому легендарний. Так, що це хто? Це, так, є така думка у нас з нашим директором Іриною Сільпушовою. Щоб зробити дует з чудовою співачкою, яку я колись працював, з Лілією Сандулесою. Лілія Сандулеса, і це легендарний дует. Я гадаю, всі знають цей дует, і всі пам'ятають, і це легенда. Ну, краще не було, і, мабуть, от тепер повернемося. З якою піснею? Ну, це сама славетна пісня, яка називається «Берег любові». Так, мабуть, програма буде називатися «Берег любові через роки». Зараз цей момент треба, знаєте, натиснути кнопочку на Ігорі, і він почне співати. «Берег любові в далекім тумані». Я, звичайно, перепрошую, мені просто сказали, заспівай. Я кажу, я собі навіть уявити не можу, що я можу з такою легендою сидіти. Юрій, знаєш, що ви теж маєте плани на осінь? З ким чекати у вас? Теж дуетна історія чи проєкт? О, я не знаю. Я думаю, планів є багато, але чи з них якісь там реалізуються, не реалізуються, це загадувати, я думаю, наперед не варто. Де вас можуть почути наші глядачі? Ну, то зараз в вихідному це зрозуміло, ми зараз будемо наживо співати. Де ще? Я не знаю, я думаю, на... Та що, Христину питати, а не у вас? Христину, так. Вона нас не посвячує майбутні плани, я не знаю. Ну, ось дивіться, ми тебе посвятимо. Дивіться, концерт у вас 3-го. Взагалі, знаєте, я думаю, з хлопцями не робити не одну пісню, а декілька пісень, тому що у нас гастролі бувають у Львові, і коли буду у Львові, запросити хлопців, щоб вони працювали разом в одній програмі музичній, так що... 3 листопада, Фест Республіка, гурт Дикобраз. Так. Ну, а у вас, Іво, коли вже купувати квитки на цей дует? Він буде десь в концертах, чи це поки буде запис на історію? Ну, це поки так, а потім, коли мені треба декілька пісень, не з одної пісні, знаєте, декілька. Я хочу це повернення в Палац України, і щоб на сцені був Іво Бобул і Лілія Сандулеса. Я себе буду уявляти. Я з мамою буду сидіти, вона буде плакати. Просто плакати. Мене мами немає вже, але я б дуже хотіла це. Мій ефір, я передаю вітання, обов'язково сходимо. Обов'язково. Чекаємо на цей концерт. Так, ну а ми, настав той момент, глядачі, за мить ми почуємо прем'єру, почуємо цей дует, тому дочекайтесь.
Розлучатись знов, згорнувши руки, ніби крила, до тебе знову я прийшов. В розлуках наших та прощаннях я признаюсь, моя вина, та мовлю вперше і востаннє, для мого серця ти одна. Я приходжу, я йду до тебе знову, на душевну, як на сповіді розмову. Я приходжу, щоб тобі ще розказати, що у цілім світі ти найбільше свято. Клонюся за те, що довго ждеш мене, і власній долі посміхнуся, щоб забувалося сумне. Біжить моя любов по світу, і я благаю, підожди, колись до тебе я прийду, щоб залишити. Просто ранок одкривання. Іва, я от слухала ці пісні і розумію, що є ж та людина, якій ви присвятили її. Є ж та жінка, про яку ви писали. Ця пісня була написана не просто так. Для всіх, жінок, для всіх жінок. А я була переконана, що є де одна, яка сидить і каже, Валь, да, можеш я думати, знала. Що для тебе. Да? Ну, як кожна жінка так і думає. Сьогодні для вас. Знаєте, я хочу, щоб було просто максимум переглядів і у сніданку, і в тіктоці, тому знаю, що є ось тут поряд мій колега, який мріє з вами хоч трішки дуетом, а його мама буде взагалі щаслива. 10 секунд, швидко. Давайте, осінь. А вже осінь прийшла у мій сад, я ж не кликав її назад, не обтрушуй зелені гаї і не стукай у вікна мої. А вже осінь прийшла у мій сад, і так швидко, і так не попад. Дякую вам дуже, моя мрія збулася. Дякую, Іво, дякую вам, хлопці, гурт «Красе». Ви знаєте, з такою музичною нотою сьогодні закінчили, і завтра буде так само.